Доброго раночку, наші любі телеглядачі. Доброго ранку. Ми вже з Галинкою готові заряджати вас позитивом на увесь день. Так, насправді ми сьогодні надзвичайно позитивні. Вік, до речі, про позитив. Ми з тобою постійно розпочинаємо наш ранок тим, що говоримо про якісь рухливі такі моменти, якийсь вид певний спорту. Так ось сьогодні хотіла презентувати тобі кілька незвичайних видів спорту, я б навіть сказала дивакуватих певним чином. Ти знаєш, ти вмієш заінтригувати. Ну, сподіваюся, може і мені якийсь спорт сподобається, я зможу ним займатися. Ну, давай, мені вже цікаво. Ти вже заінтригована, я думаю, наші телеглядачі також. Тож, уявіть собі, існують так звані змагання на газонокосарках. Так, Віко, тобі не почулося, і наші любі телеглядачі, вам також газонокосарки, уявіть собі. Цей надзвичайний вид спорту розпочався у Великобританії. Так трапилося, що молоді люди в пабі у 1972 році подумали, якщо у всіх почали з'являтися отакі новомодні машини, машини, скажімо так, в лапках, то чому б не влаштувати на них змагання? І я вам хочу сказати про те, що така ідея насправді була підхоплена іншими і стала досить популярною. Галь, ну це такий спорт точно не для мене, мені він не підходить. Знаєш, він дуже дивний. Давай щось інше. Ну добре, диви, є щось таке цікаве вид спорту? В тебе ж є телефон, Вік? Є. Прекрасно. Це метання телефону. Щоправда, там не береться там якийсь певний телефон якоїсь старої моделі або вже непотрібний. Там беруться супертелефони і кидаються чим духу, що є сили. Я не знаю, наскільки це треба буде відважним, аби кинути нову модель айфону. Там серце, можливо, в п'ятки одразу впаде. Ну, тобі скажу про те, що цей вид спорту також популярний. І уявіть собі, поточний рекорд, який нині встановлений, це 95 метрів. Ого, да? Закинути так телефон. Ти знаєш, це такий дуже дивакуватий вид спорту. До речі, якщо ми вже заговорили про такий незвичайний види спорту, то я теж згадала одне, називається він яєчне багатоборство. Насправді, англійці, вони славляться своїм гумором. І цю гру придумали теж вони. Що може бути веселіше, ніж розбивання яєць у лоби суперника, так? Ну, дійсно, дуже весело, як полетить тобі в голову, наприклад, те яйце, і будеш ти приходити на роботу з фінгалом, побитий весь від того яйця. Але ти знаєш, тут є інтрига. У кошиках учасників багатоборства є 5 яєць, що зварені круто, накруто, а також одне сире. І кому дістанеться останнє, той програв. Я думаю, ловити яйця не треба, потрібно від них тікати. Це, ну я не знаю, подобається тобі чи не подобається такий вид спорту, але я точно пас. До речі, я думала, ти знаєш, що з яйцями певним чином щось дивне? Ні. Я можу сказати вам, любі друзі, що є такий вид спорту, ну, я б назвала його дуже безглуздим, а це підводне плавання, але не просте, а у болоті. Надзвичайне заняття виникло у місті Лануртит, Уелс. Один із його мешканців наскільки хотів прославити своє місто, що він запропонував проводити таку захоплюючу забаву, яка набула міжнародного розголосу, більше того, а стала міжнародним видом спорту. Тобто люди з усього світу з'їжджаються для того, щоб попірнати у болоті. Так, я вам хочу сказати про те, що все здавалося просто, потрібно пропливти 60 метрів в канаві, що викопана посеред болота і заповнена брудом. О, ну така жахливий вид спорту, якщо чесно. Але насправді я хочу сказати, що знаходяться ентузіасти, які люблять такі види спорту. Ну що ж, Галю, жоден із цих видів спорту мені не подобається. Я насправді дуже люблю просту і легку зарядку від нашого колеги Володимира Левченка. І тому зараз передаю йому слово. Якщо ви щойно прокинулися і не можете відкрити очі, тоді вам час дивитися рубрику «Енергія здоров'я». І сьогодні у нас знову зарядка, так можна на цьому тренерці, красива дівчинка Юлія Стрижак. Привіт! Привіт! Юлія, що будемо робити? Розповідай, як нам прокинутися? От, ну для старту варто просто розплющити очі. Так, розплющили очі вже, хорошо, випили стакан води і все, маса енергії. Отже, я рекомендую починати ранкову зарядку з основних базових вправ, які ми там робили навіть в школі. Самі елементарні присідання, от ми з них і почнемо. Ноги ширше плечей, да. Присідаємо, рекомендовано ще задіювати верхній пояс, тому присіли,
Вирівнялися. Присіли, піднімаємо руки, вирівнялися. Таким чином наша спина буде рівною. Видих. Присіли, вдих, вирівнялися, видих. Дих, видих. Так можна повторювати 10 разів. Поки що це розминка, щоб наш організм зрозумів, що ми від нього хочемо. Ще два. І ще один. Є. А тепер можна трішки пришвидшитись. Ми включимо прыжки. Тобто присіли, я показую. Прыжок. Знову присіли. Прыжок. Присіли. Спробуємо. Раз. Прыжок. Вгору. Руки. Вгору. Також потрібно зробити 10 разів. Вдих. Видих. Описуй коло. Мах. Мах. Є. Два рази. Вдих. Видих. Видих. Є. Розігрілися, все хорошо, готові. Да. Тепер почнемо з випадів. Стоїмо ноги прямо, піднімаємо руки, спина рівна, робимо крок назад. Присіли. Вдих, піднімаємося, видих, руки вирівнюємо. Опустили, вдих, вдих. Це ж 10 разів на кожну ногу. Угу. Дих. Ще по два рази. Раз. Два. Тепер, щоб зробити трішки паузу, ми просто виконуємо нахили. Нахил. Вдих, тільки спину вирівнюємо. Угу. Вирівнялись, видих. Нахил. Вдих. Ще вдих. Задіємо руки, підйомні руки, задіються плечі. Вирівнюємося. Видих. І посміхаємося. Завжди посміхаємося. Хорошо. От, а тепер задіємо вверх. Стоїмо на рівні коврик. Я показую, ти дивися. Раз. Йдемо вперед, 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 вперед. Приймаємо положення планки. Виконуємо підтягування. Раз, два. Віджимаємося. Знову. Раз, два. І повертаємося назад. Да. Спробуємо. Планка, стоїмо планки. Нікуди. Підняв. Угу. Коліно, коліно. Таз не провалюємо. Віджимаємося. І повертаємося назад. На руках, на руках. Знову вирівнялись. І ще. Вперед, вперед, вперед. Не поспішаємо. Планка, таз вгору. Коліно, коліно. Віджимаємося. Повертаємося назад. Так можна 5 разів виконати. І ще разок. Оп. Коліно, коліно. Віджались. І повертаємося назад. Все, таким чином ми пропрацювали всі групи м'язів. Буквально 2-3 вправи і все. І таких кругів варто зробити, ну, 2 як мінімум, 4 ідеально буде. Тобто 2-4 кола і, в принципі, всі м'язи ми прогріваємо. Так, да, все, механізм запущений, можна йти на роботу, пити каву. Дякую, Юлічка, за тренування. Сподіваюся, що вам воно було корисне. Кожного разу робіть таку зарядку і буде заряджатися позитивом. Після такої енергійної зарядки ваш ранок буде точно бадьорим. Галю, після руханки мені захотілося посмакувати чимось таким смачненьким. Я хочу тобі запропонувати, здавалося б, традиційну таку справу – яєчню. Втім, я хочу розповісти секрети від відомих світових шеф-кухарів все ж таки. Як правильно потрібно готувати яєчню, щоб вона була ну дуже смачною і апетитною? Ну, давай ділися, мені вже цікаво. Дивіться, відомий англійський шеф-кухар Джеймі Олівер використовує для смаження яєчні оливкову олію, готуючи спочатку на середньому вогні, а потім на слабкому. Від низької температури яйця не стають хрусткими, а білок виходить надзвичайно м'яким та ніжним. Так, ну такий цікавий спосіб, а якщо ви хочете, щоб ваш яєчний сніданок був хрустким, то робіть все навпаки. Угу. Поїхали далі. Дивіться, британський шеф Делія Сміт готує яєчню на жирі, що залишився після смаженого бекону. Як він це все робить? Але ще він полюбляє готувати на арахісовому маслі. Угу. Цікавий такий спосіб, я ще такого не чула. Так, він нагріває сковорідку, потім додає такого середнього вогню,
Потім арахісове масло і маленький вогонь. Як масло тільки розтопилося, він одразу туди додає яйця. Так. Ось і виходить така смачна страва. Ну, я думаю, варто ризикнути, скуштувати. Таке цікаве буде поєднання. Так, ну я теж так думаю, що має вийти смачно. Ну що ж, я знаю теж одного шеф-кухара, звати його з Нью-Йорка, Девіда Розенгантера. Він наливає в сковородку багато оливкової олії і розігріває її, а потім додає яйця. І за його словами, дуже важливо кожні 10 секунд піднімати яйце, щоб воно не прилипало до дна сковорідки, і вже через хвилину страва буде готова. Вийде хоч і жирний, але смачний і хрусткий сніданок. Я думаю, ми вам скільки сьогодні секретів розкрили для того, аби ви поекспериментували, можливо, подумали про сніданок на завтра. Ну, є у нас майстерний кухар Андрій Крижанівський, він також має багато смачних рецептів і вже готовий одним із них поділитися з нами. Доброго ранку! Сьогодні хочу розповісти, як можна приготувати дріжджові смачні булочки на ранок. Можливо, ви скажете, як це на ранок дріжджове тісто готувати. А, власне, секрет і буде заключатися в тому, що ми зараз приготуємо тісто холодним методом приготування, яке можна приготувати з вечора, покласти у холодильник, воно до ранку долежить у вас, і зранку ви можете його розробити на будь-які вироби, і за 7-10 хвилин все це випекти. Безперечно, коли ранок починається з аромату здоби, яка буде пахнути у вас на всю квартиру, то і настрій у вас буде також чудовий. Давайте почнемо з того, що ми повинні взяти для того, щоб приготувати оце тісто, яке ми будемо замішувати з вечора. Безперечно, в першу чергу ми беремо борошно. Борошна беремо 450 грам. Також будемо замішувати його на молоці. Молока беремо 125 грам. Крім цього, беремо 1,5 столових ложки цукру, 25 грам дріжджів пресованих, одне яйце і приблизно 25 грам вершкового масла чи маргарину. Вершкове масло чи маргарин можуть бути кімнатної температури, можете трішки підігріти. А от молоко просто беріть з холодильника, холодне молоко, і на цьому молоці будете замішувати тісто. Ну і безперечно, ми сюди додамо ще пару дрібок солі, для того, щоб тісто мало у нас повний смак і було смачненьке. Що ми почнемо? З того, що рідкі компоненти ми будемо поєднувати у мисці, в якій ми будемо замішувати. Отже, беремо миску, переливаємо сюди молоко, додаємо також дріжджі і випускаємо сюди яйце. Все це старано ми повинні перемішати до однорідного стану і вже потім будемо додавати решту продуктів. Розмішуючи, ми повинні повністю розчинити дріжджі у молоці. І ці дріжджі повинні змішатися також з яйцем. Тобто ця маса повинна бути однорідна. Після цього додаємо сюди цукор. Знову ж таки, розмішуємо старано, щоб не було грудочок дріжджів. Ну і наступним уже у нас піде вершкове масло. Перекладаємо масло чи маргарин. Тепер всипаємо сюди борошно, одразу все, і також додаємо сіль. Після цього ми будемо старано вимішувати тісто до гладкого стану, і воно повинно бути абсолютно однорідне, і воно повинно обов'язково відставати і від рук, і від стінок миски. Коли тісто вимісилося, воно стало гладеньке, воно не липне до рук. Тепер ми це тісто повинні прикласти у холодильник. Для того, щоб воно не завітрилося, ми можемо покласти безперечно його в миску, накрити кришкою. Але краще за все, ну, зазвичай буває так, що в холодильнику немає місця, тому ми можемо взяти поліетиленовий пакет, причому будь-який. Ну, от у мене з труною. Ви можете взяти такий, який у вас є під руками. Найголовніше зробити що? Тісто перекласти в пакет. Обов'язково видалити зайве повітря, щоб його було якомога менше.
І або ж зав'язати, або застібнути оцю застібку, струну. В такому вигляді ми можемо це тісто класти в будь-який варіант, чи так у холодильник, і воно буде займати набагато менше місця. Ми відкриваємо холодильник, дістаємо тісто, але в першу чергу ми повинні включити духовку, розігріти її до температури 200-220 градусів. Тісто, коли підходить, воно, як я казав, збільшується в об'ємі, йому є куди рости, досить великий пакет. Тісто не завітрилося. Тепер ми можемо працювати з ним. І повинні придумати, що ми будемо з нього робити. Оскільки це дріжджове тісто, там цукру не так і багато, ми можемо зробити різні варіанти. Ми можемо зробити якісь вироби не солодкі, можемо зробити солодкі. Раджу, найперший варіант – це якщо ми приготуємо з цього тіста палички в кориці. Зранку на кухні у вас буде, ну, фактично на всю квартиру чудовий аромат кориці, і вся ваша сім'я миттєво підніметься. Я пропоную три варіанти. Перше, ми приготуємо класичні плюшки. Для цього нам треба буде цукор, а також олія або розтоплене вершкове масло. Другий варіант, ми приготуємо палички з корицею. Тут у мене суміш кориці і звичайного цукру. І третій варіант, ми можемо приготувати сирні палички, які також будуть ароматні, смачні і надзвичайно чудово будуть підходити під каву, під чай до сніданку, власне, зранку. В першу чергу, я підготував дечко. Дечко можна змастити олією або маслом. Можна застелити чи тефлоновим, чи силіконовим ковриком, чи просто використовувати пергамент. І ми почнемо розробляти тісто. Ми будемо ділити його на порції. І якщо ми кажемо про те, що ми готуємо плюшки, то в першу чергу ми повинні сформувати круглі булочки. Для цього ріжемо тісто на такі невеличкі шматочки. І кожен цей шматочок ми будемо округлювати, катати колобки. Фактично так. Тепер кожний отакий колобок ми повинні розкатати у вигляді такої круглої заготовки. Якщо тісто буде приставати, ми можемо на дошку змастити олією, краще олією, а не борошном, і працювати на ось такій змащеній дошці. Коли ми тісто тоненько розкатали, ось до такого стану, тут буквально десь 3 мм товщина, 2-3 мм, змащуємо тісто олією або розтопленим вершковим маслом. Масло буде надзвичайно ароматне. І тепер ми оцією змащеною частиною перекладаємо тістечко на цукор. Ця заготовочка у нас повністю посипана цукром, і ми скручуємо ось такий невеличкий рогалик. Цей рогалик можна одразу ж перекласти на дечку і випекти, але якщо ми його складемо отак от навпіл, і потім з цієї сторони отак розріжемо, у нас буде плюшечка у вигляді сердечка, що буде надзвичайно приємно, красиво саме зранку. Перекладаємо цю плюшку на дечку і так формуємо решту заготовок. Плюшки підготовлені вже до випічки. Якщо ми хочемо зробити палички в кориці, знову ж таки розділяємо, відрізаємо шматочок тіста, ріжемо на шматочки і знову ж таки округлюємо. Робимо колобки і кожен такий колобок ми розкачуємо у вигляді довгастої палички. Цю паличку ми повинні повністю запанірувати, скажімо так, у кориці з цукром і також перекладаємо на дечко. Якщо ми готуємо не солодкі вироби, а ми готуємо палички із сиром, то, безперечно, сир ми повинні потерти на тертку. Треба невеличку кількість сиру. І цим сиром ми будемо посипати, знову ж таки, палички. І повторюємо операцію так само, як я вже і казав, ми ріжемо на шматочки, округлюємо палички і перед запіканням будемо посипати сиром. Палички ми посиплемо цим тертим сиром по поверхні. До речі, оцей сир, який буде звалюватися з боків, він засмажується, надзвичайно смачний.
Його також можна потім споживати. А от плюшки ми повинні обов'язково змастити ще перед випічкою або яйцем, або жовтком, або просто солодкою водою. Палички з корицею ми нічим не змащуємо. Плюшки змащуємо пензликом. Після цього ми повинні дати виробам постояти хвилин 10, щоб вони трішки ожили в теплі нашої кухні. І після цього будемо випікати. Випікати будемо досить швидко, оскільки вироби не крупні. Це перше. І друге, температура повинна бути, як я вже казав, 200-220 градусів. Після того, як все це розтоїться, ставимо випікатись. Здоба наша випеклася, також у нас ось випеклися і сирні палички. І безперечно, як я й казав, що в нашому домі зранку буде пахнути надзвичайно ароматно. Я вам бажаю смачного, вдалого дня, до зустрічі! Яку смакоту приготував нам Андрій Крижинівський? Ти знаєш, Віко, це мені трохи нагадало дитинство, коли у школі на перервах я бігала до їдальні і купувала ці палички з кориці. Ну, ось така булочка з корицею, відповідно, сирна така булочка. Андрій Крижинівський повернув тебе в дитинство. Так, надзвичайно смачно. Я думаю, це такий чудовий варіант, що можна обрати собі для кави, для чаю зранку або ж захопити на роботу. Ну і далі ми продовжимо наш ранковий ефір. І хочу нагадати вам, любі телеглядачі, що сьогодні 3 травня. І саме цього дня відзначають Всесвітній день свободи преси. Ну, я тобі, Галю, хочу сказати, що дата 3 травня обрана не випадково, тому що саме цього дня, 1991 року, у столиці Намібії представники незалежної преси країн Африки прийняли Відхукську декларацію, в якій містився заклик до урядів держави світу забезпечити свободу преси. У декларації також підкреслювалося, що найважливішою складовою частиною будь-якого демократичного суспільства є вільна і незалежна преса. Так, я вам хочу розкрити такий секрет, що до нас на гостину завітає наша колега, головний редактор Черкаської обласної газети. Вона розповість про сучасну свободу преси, про те, як журналісти отримують інформацію нині. І хочу зазначити, друзі, про те, що сьогодні, 3 травня, відзначають не лише День свободи преси, але і інше свято, таке надзвичайне, я думаю, енергетичне, це Міжнародний день сонця. Ось навіть так. Це свято створене з метою привернення уваги суспільства до можливостей використання таких поновлювальних джерел енергії. І в цей день по всій Європі організовують різні заходи, які спрямовані на демонстрацію можливостей сонячної енергії. Так, ми про це детальніше поговоримо з нашою вже другою гостею, розкриємо вам усі секрети, як же сонце впливає на наше життя і, зокрема, на здоров'я. Сподіваємося, що ми вас заінтригували. Ну, а більше про цей день, про 3 травня, знає наша колега, тож ми передаємо їй слово. Цей день запам'ятався такими подіями. 1494 рік. Христофор Колумб відкрив Ямайку. 1783 рік. Російська імператриця Катерина ІІ заборонила указом селянам Лівобережної України та Слобожанщини переселятися з місць останньої ревізії. Таким чином відбулось закріпачення селян. 1791 рік. Надзвичайний сейм Речі Посполитої у Варшаві прийняв першу в Європі і другу у світі писану конституцію під назвою «Урядовий закон». Цей документ ліквідував Люблінську унію, що об'єднала у 1569 році Королівство Польське і Велике князівство Литовське у єдину державу – Річ Посполита. 1880 рік. У Львові почав діяти перший на території України кінний трамвай. 1902 рік. У Сполучених Штатах Америки створена компанія «Пепсі-Кола». 1904 рік. Американський винахідник Джордж Паркер запатентував свою першу письмову ручку. 1943 рік. У Великобританії для всіх жінок у віці від 18 до 45 років була встановлена трудова повинність на неповний робочий день.
1991 рік. В столиці Намібії підписана Вінхукська декларація, що закликає уряди держав всього світу забезпечувати свободу преси і її демократичний характер. За рішенням ЮНЕСКО цей день визначений як Всесвітній день свободи преси. 1995 рік. Указом президента Леоніда Кучми встановлено перший після 1991 року орден України Богдана Хмельницького. 1999 рік. Керівник Microsoft Білл Гейтс пожертвував власних $25 мільйонів на п'ятирічну програму розробки вакцинації проти СНІДу. Також 3 травня відзначається Міжнародний день мовчання. Це щорічна студентська акція ненасильницького протесту, котра відбувається з 1996 року в Сполучених Штатах Америки, а з 2006 року і в Європі, присвячена проблемам замовчування дискримінації, фізичного і морального насильства. Цього дня народилися 1314 року Сергій Радонезький, руський церковний і політичний діяч, засновник і ігумен Троїці Сергієвої Лаври. 1469 року Ніколо Макіавеллі, політичний мислитель і державний секретар Флоренції. 1870 року Олександр Бенуа, російський та французький художник, мистецтвознавець. 1887 року Микола Гудзій, український учений, літературознавець, академік Академії наук УРСР. 1891 року Михайло Булгаков, відомий радянський письменник, автор романів «Майстер і Маргарита», «Собаче серце», «Біла гвардія». 1892 року Джордж Паджет Томпсон, англійський фізик, лауреат Нобелівської премії 1937 року. 1895 року Тодось Осмачка, український письменник, прозаїк, перекладач. 1897 року Януарій Бортник, український режисер і актор. 1900 року Микола Яковченко, український актор театру і кіно на характерних ролях. Народний артист УРСР. З 1928 року грав на сцені Київського театру імені Івана Франка. 1930 року Степан Пінчук, український критик, літературознавець, перекладач. 1939 року Леонід Нечаєв, кінорежисер фільмів «Про червону шапочку», «Пригоди Буратіна», «Проданий сміх». 1956 року Наталія Андрейченко, радянська і російська актриса театру і кіно, знімалась у фільмах «Мері Поппінс», «До побачення», «Військово-польовий роман», «Сибіріада». 1971 року Ксенія Качаліна, актриса, знімалась у фільмах «Три сестри», «Чоловічі откровення». За православним календарем 3 травня День Ангела відзначають Анастасій, Гаврило, Григорій, Олександр, Федір. Ось такими цікавими подіями був насичений цей день. Наш ранковий ефір триває і настав час для нашої такого постійного рубрики, як я називаю. Моніторингу. Моніторингу. Так, ми дізнаємося, що цікавого відбувається і що цікавого відбудеться. Хочемо вам проанонсувати таку подію. Студія розвитку «Наснага» організовує благодійний такий захід. А це зібрати гроші для паліативної допомоги пацієнтам на базі 2-ї міської лікарні міста Черкаси. Вони пропонують, якщо у вас є якісь речі, взуття, щось, що має гарну якість, але вам уже не потрібно віддати їх. Я зараз скажу, куди. Дивіться, речі потрібно принести з 10 до 20. Зараз скажу. Вулиця Верхня Горова 1, тобто будинок природи. Всі речі ви туди приносите, потім вже 6 травня відбудеться такий благодійний аукціон, така ярмарка ось, і може будь-то придбати, і всі вилучені кошти потім підуть на благодійність. Тож, якщо у вас є речі, знаєте, куди звертатися. Ну, ми вже з Вікторією готові передати слово нашим колегам з відділу новин.
Доброго ранку, мене звати Юлія Наривкова, ви дивитесь новини на телеканалі «Рось». У Черкасах невідомі продовжують викрадати ліфтове обладнання у будинках. Здебільшого шахраїв цікавлять гельмівні котушки із міді. Минулого тижня через їх викрадення в місті не працювали 9 ліфтів. Останній випадок стався 30 квітня за адресою вулиця Надпільна, 423. На місці події була Тетяна Недбайло. Злодії проникли через вікно, виламали решітки, проникли в машинопереміщення, виключили рубільник в одне устройство. Потім вони, коли виключають рубільник, прокручують катушку тормоза. Відкрутити її дуже легко, бо так як відкрутити на 6 шурупів. Знято витягують катушку і обривають провода. Не викусують, а обривають. От буває, що обривають оці всі провода і знімають повністю, забирають оці всі реле. І вносять теж з собою. Тут, якщо все виламано, то тут прийдеться теж встановлюватися, буде встановлено десь неділю. Обладнання, яке приваблює більше всього злодіїв, це є мідь, метал мідь, а це є катушки, вартість катушки 2,5 тисячі гривень. Через викрадення обладнання у цій дев'ятиповерхівці ліфт не працює вже третій день. Маленькою дитиною дуже важко спускатися, підніматися. Нарешті піднялася. Я ще працюю. Спуститися набагато легше, ніж піднятися. Прийти додому. Я приходжу перше, вигуляти собаку. І ще магазин, скажіть. Ми люди дуже похилого віку. Дуже похилого. Мені 80-ок. Я сьогодні два рази туди-сюди, туди-сюди. Загалом нині у Черкасах у 9 будинках припинили працювати ліфти через викрадення гальмійних катушок та іншого обладнання. Нагадаємо, хулігани орудують в Черкасах не вперше. 11 січня 2018-го у декількох під'їздах будинку за адресою Надпільна 465 викрали такі ж деталі із ліфтів. Загалом, із жовтня минулого року і до сьогодні злодії викрали більше півсотні котушок гальм. Не поодинокі випадки, коли приїжджаючи на місце події, яке пов'язано з крадіжкою ліфтових запчастин, кабелів, на місці крадіїв не виявляють, тому що вони встигають втекти. За квітень у черкаських будинках через викрадення ліфтового обладнання підприємство «Черкасиліфт» зазнало збитків на майже 300 тисяч гривень. А зараз, щоб знайти те, що зараз потрібно знайти те, що викрали. Є такі ліфти, на які деталі вже не випускають. Уявіть, що нам тепер потрібно по всій Україні по ліфтовикам дзвонити. Чи не залишилось у тебе щось, чи не залишилось у тебе редуктора чи підшипника. Ось це ми тепер і шукаємо. Ми плануємо встановлення більш сучасних сигналізацій з використанням GSM і передачі даних, тому що ті ж самі кабелі, коли викрадають передачі зв'язку, то вони, ну і зв'язку немає, сигналізація не спрацює. Тому безумовно, але ж ну, в межах наших можливостей фінансових. Нині наші журналісти готують інформаційний запит до Головного управління Національної поліції області, аби дізнатися, скільки крадіїв вдалося віднайти і покарати відповідно до чинного законодавства. Тетяна Недбайло, Олег Кураш, новини. Не з молотка, а безкоштовно. Один надувний та два дюралевих човни вилучені у браконьєрів. Державні виконавці у Черкаській області безоплатно передали Українському товариству мисливців і рибалок і комунальному підприємству «Центральний стадіон». Як майно знаходить наступного власника, знає Ольга Котляр. Цей човен-казанка поліція вилучила у браконьєрів у вересні 2017-го. Його стартова ціна – 50 тисяч гривень. Упродовж тримісячних торгів вартість знизилась до 25. Призначили оцінювач, який здійснив оцінку цього майна і передали на реалізацію шляхом електронних торгів. Оскільки торги не відбулися у зв'язку з недопущенням учасників торгів, виконавцям було прийнято рішення про безоплатну передачу майна. Можливо, через те, що була зима і цей товар не користувався попитом, він не продався і тепер люди мають змогу отримати його безоплатно. Щороку арештоване майно реалізують на електронних торгах. Те, що довго залежується у законному порядку, передають державним закладам освіти, охорони здоров'я, соцзахисту. Звернулося 5 людей, але на засідання комісії з'явилося лише 2 людей, які аргументовано пояснили, навіщо їм потрібне це майно. Приїхав отримати надувний човен для нашого підприємства, для забезпечення безпеки під час занять
в акваторії річки Дніпро. Процес передачі конфіскованого майна відбувається систематично, додає Тетяна Скрипка. Як тільки спливають терміни електронних торгів, речі передають наступному власнику. Ольга Котляр, Максим Шевченко, новини. Дякую, що були з нами. Наступний випуск новин уже за півгодини. Побачимось. Дякуємо нашим колегам за підготовлений випуск новин. Я хочу нагадати вам, любі телеглядачі, що сьогодні відзначається Всесвітній день свободи преси. Тож для того, аби детальніше розкрити цю тему, до нас на гостину ми запросили головного редактора Черкаської обласної газети «Нова доба» Тетяну Чертяну. Доброго ранку. Доброго ранку, дякую за запрошення. Доброго ранку. Пані Тетяно, Україна входить до країн, де немає цензури, але є свобода слова. Розкажіть, як це впливає на контент? Чи позитивно, чи негативно? Ну, звичайно, в нас немає державного органу, який би назвався там цензурний, якийсь там управління чи міністерство. І тому чітко сказати, що в нашій державі існує цензура, не можна. Але якщо дивитися на рейтинги, які нещодавно були оприлюднені, я, зокрема, читала на BBC, то ми за демократичністю, розвитку і свободою преси стоїмо на 101-му місці. Звичайно, ми опереджуємо наших сусідів недружніх Росію, бо там взагалі 148-ме місце, але сказати, що ми повністю демократична і незалежна преса, я б так не озвучувала цього. З однієї сторони, тому що все одно існують певні бар'єри, існують певні нюанси. З іншої сторони, цензура, відсутність цензури призводить до того, що втрачається, напевно, і певний рівень професійності контенту. Тому що будь-хто може назвати себе журналістом, будь-хто може написати нефаховий абсолютно матеріал. І теж є певні моменти, які неприємно дають вигляд засобам масової інформації. Загалом, в жодному разі я, наприклад, як редактор, не можу сказати, що мені там хтось телефонував і говорив, що цього не пиши, того не пиши. І це, звичайно, дуже приємно працювати в країні, де є свобода слова. А як ви думаєте, що потрібно зробити Україні так, для того, аби ми піднялися хоча б до 50-ки, можливо? Тут багато нюансів. І зараз над багатьма проблемами працює і спілка журналістів України, і незалежні громадські організації, які цим опікуються. Чому ми на такому низькому рівні, все-таки за прикрих ситуацій з смертями журналістів і з розслідуваннями, які до цього часу не зрушили з місця. От тому цей рівень такий низький. Що треба зробити? Тут цілий комплекс має бути заходів у державі, і це не одного року справа. Ми розвиваємося, розвивається країна, я думаю, що в нас все буде добре. Пані Тетяно, от хочеться повернутися до вашої газети обласної. Скажіть, будь ласка, чи є якісь теми, які, наприклад, ви обминаєте їх, можливо, не хочете на них писати, не хочете, а не можете, не можете, там немає так. Можливості? Ну, дивіться, звичайно, я буду зараз розказувати, що ні, ми пишемо про все. Є складні теми. Є теми, за які взявся, а потім дивишся, що це може негативно вплинути не на рейтинг, рейтингу це додасть. Це може негативно вплинути на ту людину, яка є героєм. Це може на певну ситуацію вплинути негативно. От я вам скажу лише, от вчорашній випадок, у нас до нас звернулися з Винногородки. Там дуже складна ситуація по землі, по землевідведенню. Є рішення прокуратури, висновки. І щодо забрали землю у школи. Але взяти коментарі в іншої сторони цього конфлікту нам не вдалося. І ми цей матеріал не випустили. Тому що не фаховий матеріал, де буде тільки одна точка зору цього конфлікту, я не можу дати.
фаховий матеріал з усіма точками зору, з усіма сторонами конфліктів ми не змогли зробити. Ми над цим ще працюємо. Тому от таких тем гострих ми не уникаємо, але їх треба набагато довше готувати, ніж там звичайний якийсь репортаж чи інформаційне якесь повідомлення. Тому що гостра тема, вона завжди має дві сторони або навіть і три. І потрібно показати кожну сторону медалі. От ви, до речі, почали говорити про доступ до інформації, так, і сказали про те, що не завжди допомагають, так, створити матеріал. Що взагалі можете сказати про ситуацію у нашій області? Чи скрізь для журналістів відкриті двері, чи скрізь надають інформацію? Дякуючи соціальним мережам, зокрема Фейсбуку, з деякими прес-службами взагалі дуже приємно працювати, тому що ти пишеш там в особисте повідомлення і тобі відразу дають коментар. Трошки гірша ситуація з відповідями на інформаційні запити. Я не хочу називати структури, але є інформаційні запити, які ми подавали в певні підрозділи обласної адміністрації, які просто виявилися проігнорованими. Або ж навпаки оцінення цією структурою не як доступ до публічної інформації, а як звичайний запит, на який можна відповідати не протягом 5 днів, а протягом 30 днів. І це уповільнює, звичайно, нашу роботу. Хотілося, щоб всі були оперативні, щоб всі були відкриті, щоб набагато швидше реагували і давали коментарі, але маємо те, що маємо. А що стосується, наприклад, особистого спілкування, то теж можуть відмовити? Звичайно, бувають моменти, коли, чесно, там, журналіст звернувся там, з певним питанням, наприклад, до міську раду. Пояснюю, що давайте до цього питання повернемося через місяць. Реально через місяць повернулися і дали коментар. Mm-hmm. Ну, така була ситуація, це стосувалося сміття. Приємно. А що можете сказати про звичайних людей? От нам, наприклад, на телебаченні трошки складніше умовити когось прийти, там надати якусь інформацію, елементарно провести опитування, бо хтось може боятися камер. Як у вас спілкування з черкасцями, з черкащанами? Ну, тут ми з вами, колеги, ми знаємо, як це, тому що будь-яка жінка не захоче фотографуватись, якщо вона в собі не впевнена і в неї немає зачіски. Чоловіки є такі, яких дуже важко вмовити. Але ну, зазвичай у нас все-таки ну, більше часу, так, якщо ми говоримо про газету, не про сайт. У нас більше часу до підготовки матеріалу, ніж у вас у телевізійників. І ми, коли йдемо на інтерв'ю чи їдемо кудись у відрядження, ми вже готуємо людей до зустрічі з нами. І, от, наприклад, завтра в нас відрядження у Школянський район. Ми їдемо в багатодітну родину, де діти прийомні, дитячі будинок сімейного типу, і нас там вже чекають, тому я не думаю, що будуть там якісь вмовляння чи відмови від фотосесій. Тому в цьому плані нам, газетярям, легше, ніж телевізійним журналістам. Але досить часто, коли проводимо теж опитування, так як і ви на вулиці, то люди відмовляються. Ну, це вже, знаєте, це вже риси характеру в кожної людини. І наша ментальність десь, що я там трошки не хочу, я там трошки змовчу. Соромлюсь, да. Невпевнена, як ви сказали собі. Так, ми трішки заговорили про героїв публікації. Розкажіть, чи були такі випадки, коли от після випуску статті от вона комусь реально допомогло? Можливо, там дякують? Ну, я, напевно, так, щоб зразу згадати, то і не пригадаю, тому що ну, багато дійсно таких матеріалів було і багато таких було публікацій. От що перше пригадалося, це наш проєкт по будинках престарілих. Реально ми знайшли трьом будинкам престарілих, поїхавши туди, зробивши звідти матеріали. Ми знайшли туди меценатів, які надали їм допомогу, які і до цього часу деякі опікуються. Тобто такі реальні журналістські матеріали, які перетворилися в благодійний проєкт. Зараз ми працюємо над іншим проєктом, теж благодійним. І я думаю, що ми, працюючи як журналісти, все-таки фінальна частина – це також буде виставка, і запросимо теж благодійників долучитися. Це інша категорія абсолютно. Це згадані мною будинки дітей сімейного типу. Це надзвичайно приємно і вам, я думаю, і людям. Дуже цікаво, знаєте, коли
Ми так для контрасту взяли просто дитячий будинок і фотографували дітей, і спілкувалися з працівниками, і з дітьми спілкувалися. Це абсолютно інші очі у дітей, ніж ти їдеш до дітей, яких всиновили і які живуть в родині. І допомогти хочеться і тим, і тим. І от зараз ми працюємо над цим проєктом, це я розголошую вам нашу таємницю. Така ексклюзивна інформація. Дякуємо, що поділилися з нами цим. І, звісно, дякуємо за те, що завітали до нас на гостини і допомогли розкрити тему свободи слова. Спасибі вам за спілкування. Дякую вам за вашу роботу. Дякую вам теж за вашу роботу і за спілкування. Ну що ж, а тему преси продовжить наша колега, тож ми передаємо їй слово. Зародження професії журналіста відбулося в процесі обміну повідомленнями людей. Вже пізніше у давній Греції та Римі активну роль у поширенні інформації відігравали оратори, які формували думку громадськості. Із виникненням писемності почали з'являтися прототипи газет. Відомо, що в Древньому Єгипті при дворі фараонів така газета виходила у вигляді папірусних сувоїв. А от в Римській державі за вказівкою Юлія Цезаря стали видавати зведення різних звісток. Призначені для них повідомлення писалися на покритих гіпсом дошках, які вивішували на видних місцях. У письмових копіях вони розсилалися по містах і провінціях Рима. Перша сфера, в якій може реалізувати себе журналіст – це телебачення. Як створюються телепрограми, ми розглянемо на прикладі нашого телеканалу. Найоперативнішим відділом тут є новини, а точніше – Черкаська служба новин. Добрий вечір. До вашої уваги актуальні події Черкащини. Це ЧСН. Починаємо. Так оперативно щодня працюють журналісти новин. Завдяки швидкій роботі кореспондентів люди дізнаються про те, що відбувається у близьких і далеких куточках міста та області. Така праця є доволі складною. Робочий час журналістів нелімітований, тому що постійно відбувається щось нове, про що журналісти повинні інформувати людей. Робота новостійного журналіста – це завжди оперативність, потрібно здавати матеріал в той же момент, коли ти це собі зняв, тобто зразу опрацьовувати його, не чекати, тому що відомо, що будь-яка новина, вона має бути видана в той же день, тому що на наступний день вона вже буде не новиною. Тому важливо не тільки швидко знімати, а орієнтуватися в житті суспільства, яке відбувається навколо тебе, знати контакти багатьох людей тобі потрібних, тобто знати, де брати коментарі, хто має відповідати за ту чи іншу галузь. Тобто потрібно бути завжди в епіцентрі усіх подій там міста чи там області, і завжди правильно реагувати. Невід'ємною складовою новин є і висвітлення спортивних подій. За них відповідають окремі журналісти. Ніколи не бачив себе в телебаченні. Я чомусь не знав, що я можу говорити в кадрі, а бути в кадрі тим більше. Але потім якось спробував поступово, і навіть я не скажу, що геть складно було. Це була якась інша специфіка, але поступово навчився. Мені зараз це подобається. На початку моєї роботи, ще будучи студентом, і потім перші роки після студентства. Це була робота, вона була цікава, але була дуже важка. Тобто в мене раніше було так, що жодного вихідного немає. Бувало, що літом немає відпустки, кожен день робота, ввечері також робота, різні події. Було дуже важко. Перевагою цієї професії є те, що можна дізнаватися багато цікавої інформації з усіх сфер життя. Галина Компанієць, яка працює у відділі науково-просвітницьких програм, цікавиться абсолютно різними темами. Жінка зазначає, що найприємнішим у її спеціальності – віддячні герої. У мене журналістика – це можливість постійно навчатися і вдосконалюватися. Сказати, що це моє життя – це, по-перше, занадто стандартно, хоча, можливо, дещо це правда в цьому вже є, тому що я в цій професії 22 роки. От як я закінчила університет, прийшла сюди на роботу в телерадіокомпанію «Рось», так до цього часу я і працюю.
А завдяки своїм героям я постійно пізнаю щось нове. Я розвиваюся, я вчуся у своїх героїв. Вони мені дають наснагу жити. Я маю можливість людям розповідати не тільки про останні досягнення нашої офіційної медицини, але й показувати людей практики, які, як той барон Мюнхгаузен, тягнуть себе за коси з болота буденності до здоров'я, до світла, до позитиву, розповідають свої народні рецепти, свої рецепти оздоровлення. І повірте мені, я щаслива від того, коли після таких програм до мене телефонують люди з різних куточків області і запитують або рецепт, або телефон цієї людини, яка розповідала хороші речі про здоров'я. Ще однією сферою, в якій може реалізувати себе журналіст, є редакція газети. Ірина Коваль – кореспондент видання «Нова доба». Заради мрії бути кореспондентом поїхала із маленького містечка Шпола, аби довести всім, що вона може бути журналістом. Я дуже хотіла в Київ, це в мене була така блакитна мрія. Я їздила туди вступати навіть в Шевченка. Але батьки зрозуміли, що і фінансово до Київ не потягнуть, що це дуже дорого. І оскільки тут на місці недалеко, бо я сама зі Шполи, тобто 80 кілометрів, кожні вихідні там додому я їздила, вирішили, що все-таки буду я вчитися в Черкас. Кар'єрний ріст у цій професії є. І шлях його не тільки від журналіста до головного редактора. Розвиватися журналісту можна завдяки різноманітним тренінгам, семінарах і навіть їздити за кордон, аби ділитися досвідом із іноземними колегами. Спочатку, до 2015 року, ні разу не була за кордоном, а потім за рік об'їздила 7 країн Європи. Тобто це були різні семінари, тренінги, участь у волонтерських заходах. Мені завжди хотілося себе реалізовувати в кількох сферах, і насправді це дуже допомагає часто. Тому що якщо ти, наприклад, працюєш журналістом і паралельно працюєш в проєктній діяльності, там читаєш тренінги, то ти знайомишся з людьми, ти їздиш в різні міста, ти себе позиціонуєш як тренер і рекламуєш своє видання. Минулого року я написала блог «Врятуватися від картоплі – місія неможлива», який просто був суперпопулярним, він розлетівся по Фейсбуку, там були тисячі переглядів, репостів. Інтернет-видання – ще одна сфера, де може себе реалізувати журналіст. Світлана Спасібіна працює в інтернет-виданні більше 2 років. Вона зазначає, що журналіст саме у цій сфері повинен бути постійно у центрі подій та оперативно подавати інформацію. На 2-му курсі, коли вдома перебирала всі свої зошити ще зі школи, там якісь щоденники, і я знайшла один із чужих щоденників, який я така погано не повернула. От я погортала свою анкету, мені так було цікаво почитати, що я у 7-му класі написала, і там, де було питання, ким ви мрієте стати, я написала журналістом. Хоча тоді, напевно, крім новачка, там пригоди журнал якийсь, вечірка і нова доба, ми нічого не бачили, не читали, ну, плюс телебачення. Доводиться ходити на різні прес-конференції, там заходи, суди, ну, і купу інших там презентацій. І вони різнопланові, різні теми, різні люди. Ну, я обрала собі таку тему, яка передбачає постійну роботу з людьми. От, і тому тобі доводиться підлаштовуватись під настрій людей, підлаштовуватись під їхні характери. Іноді це дуже складно, іноді це впливає на тебе, на твій стан. Найбільше Світлані подобається писати життєві історії. Вона розуміє, що, працюючи журналістом, може бути корисною людям. Її матеріали допомагають. Дівчина вже вчиться у героїв своїх публікацій. З ними розвивається і вдосконалюється. Я працюю з людьми, але мої теми вони змінюються. Проте час від часу там доводиться писати, наприклад, про тарифи або намагаєшся про щось, можливо, актуальне, якусь актуальнішу проблему взяти. Часто думаю, для чого все це і чи є сенс говорити про щось погане. Ну, насправді є, бо іноді це люди, які пережили, наприклад, щось, і вони своїм прикладом можуть довести, що ти теж здатен це зробити. Ми ходили до Тетяни Черевані в гості, от додому, і вона розповідала про те, як вона живе, чим вона живе, плюс її Міша. Ну, тобто, все це створює якусь атмосферу. І ти приходиш такий натхнений, ти не відчуваєш втоми від того, що ти 2 години ну, слухав про щось там, і тобі треба це все розшифрувати. Ти не вантажиш себе цим. Можливо, в процесі щось там виникне. Але ну, це створює свою атмосферу. Ти бачиш, як людина живе, до чого вона прагне, за чим вона живе, і ти з цього береш. Я теж беру не тільки для читачів це, я беру теж від цих людей щось. Я намагаюся аналізувати своє життя, коли дивлюся на інших.
Журналіст може ще реалізувати себе у сфері радіо, працювати в прес-центрах, створювати рекламу чи бути піар-менеджером. Ось так трудяться наші колеги, аби оперативно та об'єктивно подавати вам інформацію. Галю, наша гостя, вона розповіла, що редакція їх газети допомагає людям. Чи то статтями, якимись журналістськими матеріалами. Скажи, був у тебе такий випадок, коли, можливо, твій якийсь матеріал допоміг комусь? Вікторія, я думаю, що це наша з тобою спільна заслуга. Уявіть собі, любі телеглядачі, у нас з Вікторією були випадки, коли наші ефіри допомагали людям. Я думаю, що ви, можливо, пам'ятаєте, колись до нас завітав представник із Червоного Хреста, і ми казали, куди можна віднести старі речі. Так ось, потім, коли ми з ним зустрілися, він розповів про те, що йому почали телефонувати дуже багато людей, почали казати про те, що у них є саме одяг, який вони хочуть віддати Червоному Хресту, товариству. І активно команда почала збиратися і таким чином допомагала ось у такий спосіб. Є ще одна історія, про неї розповість Вікторія. Так, колись ми робили сюжет, ми її безпосередньо запрошували в гості до нас таку зоозахисницю Яну Тябу. Вона волонтерка, так, можна і так сказати. От, і вона, ми розповідали про котиків, які шукають родину. І завдяки тому, що ми зняли сюжет, запросили її в студію, вона розповіла, що в них є така організація, яка допомагає прилаштувати котиків в родину. Все ж таки вдалося, і знайшли у Фейсбуці. Написали, що от ми подивилися вашу програму, нам сподобався котик, можна ми його візьмемо. Тобто наша програма навіть допомагає братам нашим меншим знаходити сім'ї. Так, ми щиро раді, що наші ефіри корисні для вас, що у такий спосіб ми допомагаємо суспільству. Приємно, що наші колеги, ми знаємо те, що вони як можуть, у який спосіб можуть, у такий і допомагають людям. Так. І так, хочу продовжити про те, що є іще категорія журналістів, звісно, яка не може стояти осторонь чужої біди чи чужої проблеми, всіляко допомагає своєю діяльністю. Ось, наприклад, нещодавно журналісти українських ЗМІ заспівали для того, аби привернути увагу та зібрати кошти для дитячого кардіоцентру. А це унікальний медичний заклад, де операції на серце роблять навіть новонародженим малятам. А завдяки проданим квиткам та допомозі спонсорів удалося зібрати 1,5 мільйона гривень. Так, а ще, окрім того, що журналісти допомагають там збирати кошти і ще щось, то вони ще й допомагають здійснювати мрії. Ось ця красуня – одеситка Саша. Дівчинка хвора на рак, але дитина хотіла дуже побувати в Парижі. І журналісти знайшли мецената, який оплатив цю подорож. І лікар дозволив дитині переліт, і маленьку пацієнтку одразу із столичного онкоцентру повезли до аеропорту. Дівчинка змогла здійснити свою мрію, вона побачила Париж. І це вже ми бачимо фото, коли вже і мрія здійснилася, коли вона щаслива, така усміхнена в Парижі. Так, надзвичайно емоційно, я впевнена у тому, що просто серце замирає від того, що дівчинці вдалося реалізувати задумане за допомогою журналістів. Ну і хочемо наблизитися до Черкас, що журналісти здійснили мрію онкохворого підлітка. Черкас, проект «Здійсни мрію» допоміг 17-річному Колі, в нього була 4-та стадія раку, відвідати гучну подію у світі шоу-бізу. За здійснення мрії Колі, тобто боролися черкаські журналісти і допомогли йому зустрітися із Дідзю, Дмитром Комаровим, і відповідно кураторкою такого проекту стала Лідія Таран. Хлопчик мав безліч позитивних емоцій, найголовніше – здійснену мрію. На жаль, так сталося, що життя обірвалося цього хлопця, але приємний такий момент, що наші черкаські журналісти допомогли йому вирушити, насолодитися спілкуванням із його кумирами і відповідно порадіти життю.
Так, ну я ще хочу додати, що все ж таки журналісти мають великий вплив на суспільство. Вони всіляко хочуть, допомагають, здійснюють мрії, ось навіть так. І тому надзвичайно приємно, що і журналістам приємно, що вони допомогли реалізувати чиюсь мрію, і людям приємно те, що їхня мрія здійснилася. Ну що ж, так, а більше про події із Черкас та Черкаської області розкажуть наші колеги із відділу новин. Час для новин на телеканалі «Русь». Доброго ранку, мене звати Юлія Наровкова. Підозрілий пакунок спричинив тривогу у 3-й міській лікарні Черкас. Близько 16-ї години дня у середу до поліції надійшло повідомлення про підозрілий згорток, що надійшов на адресу закладу. На пакунку було лише дані отримувача, а відправник невідомий, тому він і викликав підозру у працівників та відвідувачів лікарні. На місце подій прибули працівники патрульної поліції, слідчо-оперативна група і рятувальники. Вибухотехніки перевірили згорток, а коли його відкрили, там виявилася пачка кави і лист із подякою. У Черкасах невідомі продовжують викрадати ліфтове обладнання у будинках. Здебільшого шахраїв цікавлять гальмівні котушки із міді. Минулого тижня через їх викрадення в місті не працювали 9 ліфтів. Останній випадок трапився 30 квітня за адресою вулиця Надпільна, 423. На місці події була Тетяна Недбайло. Злодії проникли через вікно, виламали решітки. Проникли в машинопереміщення, виключили рубільник в одне устройство. Потім вони, коли виключають рубільник, відкручують катушку тормоза. Відкрутити її дуже легко, бо так як відкрутити на 6 шурупів. Знято витягують катушку і обривають провода. Не викусують, а обривають. От буває, що обривають оці всі провода і знімають повністю, забирають оці всі реле. І вносять теж з собою. Тут, якщо все виламано, то тут прийдеться теж восстановлюватися, буде восстановлено десь неділю. Обладнання, яке приваблює більше всього злодіїв, це є мідь, метал мідь, а це є катушки, вартість катушки 2,5 тисячі гривень. Через викрадення обладнання у цій дев'ятиповерхівці ліфт не працює вже третій день. Маленькою дитиною дуже важко спускатися, підніматися. Нарешті. Піднялася. Я ще працюю. Спуститися набагато легше, ніж піднятися. Підняти, прийти додому. Я приходжу перше, вигуляти собаку. Ще магазин, скажіть. Ми люди дуже похилого віку. Дуже похилого. Мені 80-ок. Я сьогодні два рази туди-сюди, туди-сюди. Загалом нині у Черкасах у 9 будинках припинили працювати ліфти через викрадення гальмійних катушок та іншого обладнання. Нагадаємо, хулігани орудують в Черкасах не вперше. 11 січня 2018-го у декількох під'їздах будинку за адресою Надпільна 465 викрали такі ж деталі із ліфтів. Загалом, із жовтня минулого року і до сьогодні злодії викрали більше півсотні котушок гальм. Не поодинокі випадки, коли приїжджаючи на місце події, яке пов'язано з крадіжкою ліфтових запчастин, кабелів, на місці крадіїв не виявляють, тому що вони встигають втекти. За квітень у черкаських будинках через викрадення ліфтового обладнання підприємство «Черкаселіфт» зазнало збитків на майже 300 тисяч гривень. А зараз, щоб знайти те, що зараз потрібно знайти те, що викрали. Є такі ліфти, на які деталі вже не випускають. Уявіть, що нам тепер потрібно по всій Україні по ліфтовикам дзвонити. Чи не залишилось у тебе щось, чи не залишилось у тебе редуктора чи підшипника? Ось це ми тепер і шукаємо. Ми плануємо встановлення більш сучасних сигналізацій з використанням GSM і передачі даних, тому що ті ж самі кабелі, коли викрадають передачі зв'язку, то вони, ну, і зв'язку немає, сигналізація не спрацює. Тому, безумовно, але ж, ну, в межах наших можливостей фінансових. Нині наші журналісти готують інформаційний запит до Головного управління Національної поліції області, аби дізнатися, скільки крадіїв вдалося віднайти і покарати відповідно до чинного законодавства. Тетяна Недбайло, Олег Кураш, новини.
Сьогодні у Черкасах вітатимуть чемпіонів України – баскетбольну команду «Черкаські мавпи». На Соборній площі міста зберуться вболівальники, аби розділити радість перемоги разом із колективом. Нагадаємо, 1 травня мавпи вперше в історії черкаського баскетболу вибороли золото, золоті медалі у фінальній серії, здобувши перемогу над Дніпром. Ну і поки що це вся інформація, більше вже за півгодини. Побачимось! Нашим колегам за підготовлений випуск новини. Я хочу повідомити і нагадати вам, любі телеглядачі, що 3 травня відзначають Всесвітній день сонця. Для того, аби детальніше розібратися у властивостях цього світила, до нас на гостину ми запросили президента Черкаської школи здоров'я, пані Вікторію. Доброго раночку. Доброго ранку. Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, що для вас означає сонце? Ну, по-перше, я зустрілася з філософським вченням учителя Амрама Мікаеля Іванхова, який відкрив мені знання, справжні знання про сонце. І це направлення називається сур'я-йога. Зовсім в іншому аспекті я його сприйняла і почала практикувати. Для мене сонце, скажімо так, це зірець вищої любові, світла, тепла, яке воно дає, і життєдайної сили. І, скажімо так, що для мене це світ, це двері для пізнання Бога, для пізнання Творця, тому що я йду духовним шляхом. Розкажіть, будь ласка, як саме сонце може впливати на людину? От нам може здатися про те, що ну світить сонце, ну то й добре, не світить, ну трошки поганенько, там настрій хіба що може змінитися. Але ж насправді, я так думаю, більше воно впливає на людину. Ну, взагалі, дивіться, якби сонця б не стало б життя. Саме головне, воно дає життя, воно дає світло і дає тепло, тому що без тих основних аспектів неможливе ні життя рослинного світу, тваринного, ні людського. Тобто це саме найголовніше, що продовжує життя на нашій планеті і ще у Всесвіті. Всі харчуються завдяки його енергії, завдяки його світлу, завдяки його силі, як воно дає. От, ну, це основне. Це основне. І взагалі, дійсно, воно дає дуже великий вплив для організму. Тобто, можна лікуватися сонячними проміннями, але треба знати періоди. Самий найсприятливіший період для лікування нервової системи, взагалі здоров'я, збагачення себе сонячними проміннями – це з 22 березня по 22 червня. Коли Земля, вона найбільш сприятлива, вона бере сонячні промені, сонячне тепло, і потім друга половина літа, осінь і зима, вона віддає, вона випускає тепло. І тому разом із Землею, тому що ми частина організму живого, разом з рослинами, тільки Сонце починає набирати свою силу, набирати, давати своє світло, все пробуджується. І людині потрібно ну, якось себе заставити, вставати раніше. Взагалі рекомендується вставати до сходу сонця, тому що перед самим сходом повітря, воно має найсильнішу силу впливу на людський організм. Воно найчистіше. Вже пізніше в день воно не має того впливу, да, тих властивостей. Тому не полінуватися, раніше лягти, щоб раніше встати, вийти, зустріти схід сонця. Це, ну, скажімо так, для мене схід сонця – це народження нового дня. Нового дня мого життя і взагалі нового дня життя Землі. Тому що кожен день, ну, він інший, він відрізняється, не йдуть енергії постійно однакові, все міняється. От і зустріти разом з землею цей день, народження цього дня, надихнутися і повітрям свіжим, і тою красою, яку ми спостерігаємо на сході сонця, тоді повністю цілий день проходить зовсім по-іншому. В тебе є сили, в тебе є певний заряд свіжості, щоб робити всі ті справи, які потрібно робити протягом дня.
Тобто, наприклад, якщо ми йдемо в день, то сонце не так корисно впливає на нас? Не так корисно, і ви самі це відчуваєте, коли ви вранці, наприклад, або займаєтеся бігом, або йдете загартовуватися, або просто виходите подихати, ви відчуваєте свіжість повітря, і вона це зовсім не те, що в день або до вечора. Тобто йде спад енергії. Так же само і в організмі людини. Тобто... Просто ви рекомендуєте дещо частіше бувати на вулиці, правильно, не боятися сонечка, таким чином поглинати ось його проміння, так? Так, але в першій половині дня, до 12-ї години, саме найнеобхідніше. І якщо людина собі може дозволити, наприклад, то найкраще схід сонця зустрічати. Якщо не виходить з 8-ї до 9-ї години, ну, максимум до 12-ї, не більше. Але вона повинна знати, чому вона йде і за чим, що їй потрібно, що вона хоче отримати від сонця, чим вона хоче наситити себе. Може, вона хоче полікувати свою нервову систему. Тобто сонце може допомогти у всьому, і природа, і вода. От саме головне, щоб ми дійсно повернулися все-таки до себе, тому що проблеми вони завжди будуть. І коли ми починаємо день, щоб ми починали не з ніг, а все-таки змогли себе наситити тою красою і природою, в якій ми живемо. Бо так проходить життя, ми в проблемах, і ми навіть, я просто знаю і своїх колег і знайомих, що вранці виходять, навіть не бачать тої краси, яка навколо. Щоб підняти голову, подивитися в небо, вдихнути глибоко, наповнити себе і потім вже до справ. Пані Вікторія, от скоро вже розпочнеться літній сезон. От і багато лікарів вони застерігають від надмірного потрапляння сонячних променів. Інші ж навпаки кажуть, що це корисно. А от як вважаєте ви? Я згідна з лікарями в тому плані, що обідняне сонце, воно дійсно впливає шкідливо. І людина, особливо якщо не має крепкого сильного імунітету, то її буде не дуже зручно. Тобто найкраще прийом сонячних ванн, сонячних промінів – це перша половина дня і після 4-ї години для лікування. А так людина, вона може перебувати, але вона певні міри повинна приймати для того, щоб у капелюшок був. І якщо вона відчуває, що її млосно на сонці, тобто вона повинна вибирати ті місця, де їй буде краще. А скажіть, будь ласка, чи є таке поняття сонцезалежність? Ось я, наприклад, спостерігаю за собою, коли, наприклад, немає сонця, мені сумно, у мене немає настрою, мені нічого не хочеться робити. Якщо сонце є, ну, звісно, не таке страшенно пекельне, а навпаки, світло, там, знаєте, ну, так радісно, я тоді відчуваю радість. Як це можна пояснити? Ну, ми одна частина Всесвіту. Ми дуже тісно пов'язані із приливами сонячної енергії, відливами. Тобто віримо ми в це, не віримо, сприймаємо чи ні, ми все одно, це єдиний живий організм, і на нас все впливає. І появ сонця, і коли воно за хмарами. Тобто, взагалі, от дивіться, дітки, як сприймають сонце. Вони малюють сонце в образі мами. Тобто, що мама дає? Тепло, любов і світло. З нею завжди гарно. Тому ми дуже пов'язані з сонцем, дуже пов'язані з тим, що воно нам дає. Чи можемо ми сказати, наприклад, чи сонце може нас полікувати? Ну, ось там, наприклад, болить у людини голова, вона, наприклад, більше часу проводить саме ось цей період доби, який ви сказали, або, наприклад, ще якісь хвороби виникають, і коли систематично людина не ігнорує сонце, вона може побачити якийсь певний позитивний результат. Так. Да. Ми цим займаємося, тобто ми практикуємо вже дуже багато років зустрічі сходу сонця, ми встаємо раненько, заставляємо себе. Ну, для того, щоб встати раніше, потрібно себе з вечора підготувати. Тому що якщо ми будемо переїдати, пізно лягати і лягати, скажімо так, ну, в негармонійному стані, нам дуже буде важко піднятися і піти зустрічати, з'єднатися з тою тишою, красою, яка є на сході сонця. Тобто належним станом ми себе готуємо. І вранці встаємо. І бажано теж, щоб наш стан внутрішній, він відповідав тому, що відбувається в природі. Тобто природа, вона тільки просинається, ще немає гаму, шуму, ніякого крику. Тобто все відроджується. І от коли ми налаштовуємо свій внутрішній стан на стан природи,
то ми можемо відчути ті енергії, ту благотворну життєву силу, яка саме є вранці. І людина може себе лікувати. Тобто лікувати як? Спрямовуючи свій погляд на сонце, вдихаючи в той орган, який потрібно, який в неї болить, і видихаючи знову в сонце, тобто дихаючи. Можна вдихати, затримувати дихання і видихати. Тобто є певні практики, які потрібно проводити. Але обов'язково повинно бути глибоке дихання, тому що просто прийти подивитися на схід сонця – це одне, а зробити роботу, тобто бути живим учасником того, що відбувається на сході сонця, дихати, давати певні свої собі формули. Наприклад, ми працюємо по формулам, як сонце сходить над землею, нехай сонце любові, добра, чистоти взійде в моєму серці. Як сонце сходить над землею, нехай сонце розумності, світла взійде в моєму розумі. Нехай сонце активності, сили взійде в моїй волі. Тобто отакі побажання того, що відбувається в природі, і ми переносимо його в себе. Людина працює силою думки, людина працює диханням і побажанням. Ну, важливо теж бажати не тільки за себе, не забувати за те, що ми живемо на планеті Земля, і всі люди потребують світла, всі люди потребують того, щоб бути здоровими. І можна взагалі, от ми теж практикуємо формулу, щоб сонце здоров'я, життя, сили, що нам потрібно, активності, зійде у всьому моєму тілі. Тобто самі найкращі побажання собі і всім людям на Землі. Як часто треба так проводити таку методику? Тому що кожного дня, я думаю, нема можливості. Це наскільки людина може себе підняти. Все залежить тільки від людини. Хто може, ну, наприклад, вихідні дні, в суботу, в неділю, а хто може і кожен день, тому що ми зустрічаємо схід сонця на Дніпрі, і я дуже бачу багато молоді. Одні, наприклад, зустрічають, ниряючи в Дніпро, і ми теж цим займаємося. Другі бігають, і я бачу, що вони теж дивляться, як сходить сонце. Це дуже приємно. Інші дихають. Тобто, і кожен раз треба для себе вибирати програму. Теж, для чого ти йдеш, що ти будеш робити. Ми можемо пробігтися, ми можемо іменно тоді, коли сходить сонце, піти в воду і нирнути. Це незвичайні відчуття і бадьорість, і сила. Але ж з побажаннями. Тобто скрізь повинна бути розумність, і людина свідомо повинна робити все. Собі давати вказівки. Тобто себе настроювати на позитив, на здоров'я і на всі на прояв самих кращих своїх якостей душі і на укріплення обов'язково духа, тому що ми знаємо, що в здоровому тілі здоровий дух. Вікторія, скажіть, будь ласка, ось у мене є, наприклад, колега, яка уникає сонця. Вона вважає про те, що якщо чим більше вона буде на сонці, це негативно впливатиме на її шкіру, вона почне раніше старіти, в неї виникнуть зморшки. Так ось у мене запитання, а що буде з людиною, з її здоров'ям, якщо вона свідомо уникатиме сонця, тобто вона намагатиметься переважно бути в затінках або в приміщеннях і не так часто зустрічатися з сонцем, ось, наприклад, як ви або як ми, звичайні люди, яким приємно просто прогулятися під сонечком. Ви знаєте, ну це мені складно навіть це уявити. Для неї б я порекомендувала дійсно раннє сонце. Воно не сліпить очі, людина може спокійно дивитися на нього. Воно не має того впливу негативного, як в день. От, і хай вона попробує хоч трошечки попрацювати, побути на сході сонця і поділиться з нами своїми враженнями. Я думаю, що в неї будуть результати дуже сильні. Тому що от схід сонця, саме найголовніше, яку воно енергію дає, це енергія магнетизму, м'якості. Тобто, іменно раннє сонце, така атмосфера, вона нас гармонізує людину, і перш за все вона гармонізує всі ті нервові збудження, в яких ми живемо. Тому що зараз ми всі бачимо, що стрес на стресі і нервових хвороб стало набагато більше, і взагалі інших хвороб. Тому людина повинна робити і займатися своїм здоров'ям, щоб вона могла себе реалізувати і дійсно принести своє багатство в це життя. Ці країні і взагалі на всю землю, а не йти по хворобам раніше сроку свого встановленого.
Зрозуміло. Ми дуже вдячні вам за те, що ви розповіли нам про сонце, за що ви пояснили, яку все ж таки важливу роль воно відіграє у нашому житті і у нашому здоров'ї, у нашому серці і душі. Дякуємо. Дякую вам. Дякую вам за спілкування. Да. Ну що ж, а тему сонця продовжить наша колега Галина Компанієць, тож ми передаємо їй слово. Ще батько медицини Гіппократ говорив: лікує лікар, але виліковує жива природа. І саме тепер, коли почалася прекрасна весна, іде тепло, ми запрошуємо вас усіх піти у живу природу і приєднатися до тих людей, які з власного прикладу зрозуміли, що наші перші лікарі – сили живої природи. Зустріч сонця корисна для фізичного, психічного, духовного здоров'я, для нового життя людини. Вранішнє сонце цілюще впливає на дихальну систему, на чутливість, психіку. Повітря є головним джерелом нашого здоров'я. Воно наповнює наш організм праною, надзвичайно важливе для здоров'я життєвої сили. Саме повітря отримує її від сонця. Сонячні промені особливо ефективно діють на зміцнення хребта, серця, мозку, легенів, шлунка. Земля, сонце, повітря, вода, місяць, планети, зорі є постійним джерелом живої енергії. Лікувальний вплив сонячної енергії змінюється впродовж дня. Перед сходом сонця її приймають для покращення роботи мозкової частини нервової системи, а вранці – для зміцнення шлунка. Вивчаючи і використовуючи сонячні промені для лікування, треба мати на увазі, що все залежить від людини, від її думок. Якщо ваш розум налаштований на погане, він породжує темні думки, і людина, відповідно з простору, за законом подібності і магніту, притягує важкі темні промені. Отже, розум наш повинен бути тільки позитивним, настрій – гарним, побажання – сердечними. Від душі бажати миру, здоров'я, любові, добра собі і всім людям на землі. І тоді людина сприймає лише позитивну, цілющу силу для здоров'я і своєї долі. Слабкість, головокружіння люди відчувають через те, що свідомо не приймають достатньо життєвої сили прани з повітря. У ній всі необхідні для здоров'я елементи. Таким чином ми оновлюємо, очищаємо свою кров. Дихання має подвійний процес – фізіологічний і психологічний. Мета дихання, як психологічного процесу – очищення організму від нав'язливих думок. Під час дихання йде процес гармонізації почуттів. Здорова та людина, яка правильно, глибоко, спокійно дихає. Вона мислить правильно і почувається добре. Коли дивишся на сонце, що люди можна відчувати? Ну, щось, я вам скажу, ну, щось внутрі таке, якийсь підйом. Тут є, приходять дівчата, чоловік 20, всі в білому вони. І ото стоять, ото зустрічають, скидають. Вроді не хочеться утром встати, а потім встаєш і прям доволен, що встав і пішов, і отримав удовольствие. Кожного ранку цих прекрасних, бадьорих чоловіків можна бачити ось тут, в долині Троянд. Свій робочий день вони починають із живої природи. Спілкуємося. Розкажіть, будь ласка, про вашу дорогу до здоров'я. Дорога до здоров'я дуже проста. Встаємо зранку, сідаємо на велосипеда, а взимку бігаємо крос. Прийдемо до долини Роз, йдемо на площадку спортивну, займаємося. Українська нація повинна бути здорова. Сама здорова, да. Черкащани, всіх приглашаю черкащан на Дніпр. Це нічого не коштує, але здоров'я – це наше багатство. Звичайно, на природі займатися краще – це не так, як в залі. Тут сонце, воно наповняє, можливо, тебе якоюсь енергією, спів пташок, чисте повітря. Це все допомагає краще займатися. Якщо вам сумно, вийдіть на двір і послухайте живу музику природи, яка нас лікуватиме. Це гармонія і чистота, створена Богом. А неподалік долини Троянд у мікрорайоні Митниця, у Черкаській загальноосвітній школі номер 34, діє гурток з основ природнього оздоровлення організму, який вже більше 10 років веде учитель практик Валентина Безкоровайна.
Жити в гармонії з природою і всім оточуючим навчає Валентина Михайлівна своїх вихованців. Кожен день уроки у цьому класі завершуються на свіжому повітрі. Фізкультура, дихання, цікаві та повчальні вправи, позитивні побажання собі та своїм рідним, керівникам держави, усім людям на землі. Загартування і лікування стихіями живої природи – ось головні ключі нашого здоров'я. Сьогодні, може, хтось боїться, візьміть відерце, облийте ножки. Підійдіть до Дніпра, помочіть хоч трошки, попробуйте хоч трошечки, яка там вода. Вона дуже сильна. Прийде час, ви будете більше. Побачте, земля дає рост рослині, такий же рост дасть і людині. Ідіть до природи, лікуйтеся, оздоровляйтеся, любіть природу і дякуйте природі. Наш ранковий сонячний ефір триває. Про властивості сонця ми вже трішки поговорили з нашою гостею, а тепер час розказати цікаві факти про сонячне світило. Так, більшість із нас говорить про те, що сонце нерухомо стоїть на місці, а планети обертаються навколо нього. Це правда, але не зовсім. Сонце обертається навколо центру галактики. Повний оберт воно робить кожні 225-250 мільйонів років. Так, цікавим є і той факт, що пояснення, якому вчені шукають і досі, це те, що зовнішній шар Сонця має температуру 1 мільйон градусів за шкалою Кельвіна, а сама поверхня лише 6 тисяч градусів. Так, ну а тепер переходимо далі, знову ж таки, до корисних властивостей Сонця. І хочемо вам сказати про те, що ультрафіолетове таке проміння – це такий своєрідний антисептик. Воно вбиває мікроорганізми, які викликають різноманітні інфекції. Ну, Галю, мабуть, таке явище, як затемнення Сонця, тобі відоме. А чи знаєш ти, що протягом року їх може бути щонайменше два? Вони ледь-ледь помітні, але один раз на 200-300 років ми можемо спостерігати повне затемнення Сонця. Тобто людина може прожити і навіть не побачити повного затемнення Сонця. Ти бачила, Вікторія, взагалі затемнення Сонця в своєму житті? На жаль, ні. Я теж от постійно пропускаю ці моменти. Мої колеги, там знайомі, вони постійно діляться своїми певними враженнями, спостереженнями. А повз мене затемнення Сонця пролітає і, на жаль, не можу розповісти ніяких вражень від цього. Ну, прийнято також вважати про те, що Сонце якого кольору? Помаранчевого, жовтого, ну, я впевнена, ви скажете, що приблизно ось таких от відтінків. Але насправді воно біле, а жовті тони Сонця додає феномен під назвою атмосферне розсіяння. Такий теж цікавий факт, що ми думаємо, що це помаранчеве сонце, а насправді воно біле. Так. Ну, це ж, Вікторія, якщо ми сьогодні вже говоримо про сонце, то я думаю, що наші телеглядачі зробили висновок про те, що обов'язково потрібно виходити на сонечко, не боятися його. До речі, сонце завдяки вітаміну D, воно впливає на наш організм і таким чином ми отримуємо кальцій. Тобто, таким чином наші кістки можуть бути набагато міцнішими. Але, друзі, хочемо, знову ж таки, переконати вас у тому, що все корисне має бути вжите в міру. Тому, якщо ви ходите на сонце, обов'язково попіклуйтеся, щоб у вас був якийсь капелюшок або якась певна панамка, бо ті, хто отримував у своєму житті сонячний удар, наприклад, як Галя, вони знають про те, що ну, це наслідки зовсім неприємні.
Тому пам'ятайте, будь ласка, про це ще. Якщо у вас дуже чутлива шкіра, якщо у вас, наприклад, вона біла, ну, після зими більшість із нас такі на білосніжок певним чином схожі, обов'язково користуйтеся спеціальною косметикою, спеціальними кремами. І перебуваючи у затінку, також будьте обережними, тому що ви знаєте про те, що навіть у затінку можна певним чином згоріти. Зараз сонце набирає обертів, стає якомога теплішим, і я впевнений, що ті, хто пройшов фест картопляний, вони вже дещо з такою певною засмагою, а ті, хто ще, як ми з Вікторією, біленькі, обов'язково слідкуйте за тим, аби сонце не стало шкідливим для вашого організму. Так, насправді це дуже актуальна інформація, особливо коли наближається пляжний сезон. До речі, він уже розпочатий. Я буквально вчора була на Дніпрі, і там уже люди так активно загорають, деякі вже навіть згоріли. Вони не користувалися спеціальними кремами. Ну що ж, ми вже настав час передавати слово нашим колегам із відділу новин. Тож дивимось. Доброго ранку, сьогодні 3 травня і до вашої уваги новини на телеканалі «Рось». Підозрілий пакунок спричинив тривогу у 3-й міській лікарні Черкас. Близько 16-ї години дня у середу до поліції надійшло повідомлення про згорток, що надійшов на адресу закладу. На пакунку були лише дані отримувача, а відправник невідомий. Тому він і викликав підозру у працівників та відвідувачів лікарні. На місце події прибули працівники патрульної поліції, слідчо-оперативна група, рятувальники та вибухотехніки. Повідомлення надійшло близько 16-ї години від самого працівника 3-ї міської лікарні. Він вже повідомив, що до нього прийшла кореспонденція, лист до лікарні з адресою лише отримувача, а адреси відправника не було, написаною від руки. Чим, власне, і викликала підозри у працівників цієї лікарні. Звичайно, працівники зреагували правильно. Такі дії, коли виявляються підозрілі речі, предмети, сумки, пакунки, обов'язково потрібно викликати спецслужби. В даному випадку дії були чіткими. На місці вже, коли відкрили пакунок, побачили, що всередині, слідчо-оперативна група це все задокументувала, вилучили, ну а в подальшому буде з'ясовувати обставини. Не з молотка, безкоштовно. Один надувний та два дюралевих човни вилучені у браконьєрів. Державні виконавці у Черкаській області безоплатно передали Українському товариству мисливців і рибалок і комунальному підприємству «Центральний стадіон». Як майно знаходить наступного власника, знає Ольга Котляр. Цей човен «Казанка» поліція вилучила у браконьєрів у вересні 2017-го. Його стартова ціна – 50 тисяч гривень. Упродовж тримісячних торгів вартість знизилась до 25. Призначили оцінювач, який здійснив оцінку цього майна і передали на реалізацію шляхом електронних торгів. Оскільки торги не відбулися у зв'язку з недопущенням учасників торгів, виконавцям було прийнято рішення про безоплатну передачу майна. Можливо, через те, що була зима і цей товар не користувався попитом, він не продався, і тепер люди мають змогу отримати його безоплатно. Щороку арештоване майно реалізують на електронних торгах. Те, що довго залежується у законному порядку, передають державним закладам освіти, охорони здоров'я, соцзахисту. Звернулося 5 людей, але на засідання комісії з'явилося лише 2 людей, які аргументовано пояснили, навіщо їм потрібне це майно. Приїхав отримати надувний човен для нашого підприємства, для забезпечення безпеки під час занять в акваторії річки Дніпро. Процес передачі конфіскованого майна відбувається систематично, додає Тетяна Скрипка. Як тільки спливають терміни електронних торгів, речі передають наступному власнику. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини.
Благодійний шоурум «Наснага Фешн» організовує студію розвитку «Наснага». Мета – зібрати гроші для паліативної допомоги пацієнтам другої міської лікарні міста Черкаси. Організатори благочинного заходу просять усіх, хто не байдужий до такої акції, приносити речі на продаж – взуття, аксесуари, сумки. Вони мають бути у бездоганному стані. Офіс студії розвитку «Наснага» знаходиться за адресою вулиця Верхня Гурова, 1, це будинок природи. Благодійний шоурум «Наснага» Фешн відбудеться 6 травня о 10 годині ранку. Сьогодні у Черкасах вітатимуть чемпіонів України – баскетбольну команду «Черкаські мавпи». На Соборній площі міста зберуться вболівальники, аби розділити радість перемоги разом із колективом. Нагадаємо, 1 травня мавпи вперше в історії черкаського баскетболу вибороли золоті медалі у фінальній серії, здобувши перемогу над Дніпром. Дякую, що були з нами. Бадьорого вам ранку. Побачимось о 13:30. Ну що ж, дякую нашим колегам за підготовлений випуск новин, а наш ранковий ефір продовжується. І я хочу нагадати вам, любі телеглядачі, що сьогодні 3 травня, четвер, від собі вже завтра п'ятниця. І ми зазирнули з Вікторією до такого народного календаря і дізналися про те, що сьогодні вшановується пам'ять преподобного Івана Ветхопещерника. У народі святого називали воїном і вірили в те, що він захищає хату, ваш будиночок від крадіїв і різноманітних злодіїв. А у цей день зазвичай розстеляли на землі такі певні полотна і клали пороги таким чином, наші пращури пригощали весну і вірили, що завдяки цьому буде гарний врожай. Так, ну а ще цього дня розвішували одяг на кущах і деревах і розкидали навіть по траві. Після того, як полотна вони провітрювалися і наситилися силою природи, їх згортали в такі своєрідні новини, тобто великі такі трубки, і відкладали до продажу на ярмарку. Цікавий обряд, традиція. Да, якщо ви сьогодні десь побачите, що дуже багато одягу десь розкидано, то знаєте, господиня знає про такі традиції, звичаї і продовжує їх дотримуватись. Ну що ж, також наші предки полюбляли спостерігати за природою. І вірили, якщо сьогодні буде теплий день, то кінець місяця буде достатньо прохолодний. Також спостерігали за хмарами. Вважали, якщо хмари пливуть дуже-дуже швидко, то, відповідно, місяць буде посушливим переважно. Так, а ще вірили, що якщо цього дня береза розпустилася раніше, свої вільхи або вільхи, то літо буде посушливим. Ранній приліт перелітних птахів обіцяє теплу весну. Вікторія, ну я думаю, що ми з тобою не будемо спостерігати за деревами, за хмаринками. Ми просто переглянемо прогноз погоди. За прогнозами черкаських синоптиків, у середу 3 травня температура повітря по області вночі від 3 до 8 градусів тепла, вдень від 15 до 20 градусів тепла. У Черкасах вночі від 4 до 6 градусів тепла, вдень від 18 до 20 градусів тепла. Невелика хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний з переходом на південно-західний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби зростатиме. Відносна вологість повітря зменшиться. За прогнозом синоптиків, середній температурний фон буде у межах 20 градусів тепла. Максимальні температури повітря в день підвищуватимуться до 28 градусів. Ночі теж будуть по-літньому теплі. З 6 по 10 травня на погоду Черкащини буде впливати прохолодна тилова частина циклону з північного сходу. Температурний фон значно знизиться. В цей період існує вірогідність локальних гроз та короткочасних дощів. Погода початку травня сприятиме продовженню весняної сівби та зростанню показника пожежної небезпеки. Ну що ж, погода нас радує. І взагалі скоро наближаються вихідні. Сподіваємося, що вони ж таки будуть сонячні. І якщо ви і досі не знаєте, як їх провести, то наша наступна рубрика «Афіша дня» саме для вас.
Так, до 6 травня у Черкаському обласному художньому музеї представлено нову виставку творів Данила Нарбута. Родзинками цієї виставки є такі достатньо чуттєві і високохудожні твори Мікеланджело і Троянда Грузії. Ось остання була емоційна, ну, особливою така для майстра, адже створена в пам'ять про народну художницю Грузії Єлену Ахвіледіані. І також рекомендуємо обов'язково завітати на цю виставку, насолодитися Грузією, якщо ви, наприклад, там ще не були. Так, а до 10 травня діє і виставка Віри Безкопильної та її внучки «Безмежно люблю красу рідного краю». Тут ви зможете побачити знайомі з дитинства краєвиди, матусина Колискова і бабусина Вишиванка. Це перша виставка Віри Андріївни та її онучки в Черкаському обласному художньому музеї, що презентують українську народну картину 21 століття. Далі хочемо запропонувати вам завітати на виставку, знову ж таки, у Черкаському, тільки вже у Черкаському художньому музеї. До 1 травня виставка має такого міжнародного значення, набуває. І певний такий конкурс робіт студентів кафедри дизайну Черкаського державного технологічного університету спеціалізації промисловий дизайн та студентів Краківської академії мистецтва імені Яна Матейка. Представлені макети враховують такі принципи дизайну, як зручність, екологічність та певна така своєрідна інновація. Такими, зокрема, є роботи, створені студентами під час керівництвом і, відповідно, під час спілкування із людьми з інвалідністю. Ось навіть так, я думаю, що це така досить цікава виставка. Також, окрім музею, ви можете завітати до Черкаського академічного театру «Ляльок». З 12 до 13 травня тут відбудеться виставка «Принцеса і свинопас», а з 19 до 20 травня – вистава «Ведмідь і бабуся». Угу. Якщо хтось скучив за виставою, то рекомендуємо завітати, обов'язково насолодитися грою. І, друзі, хочемо також запросити вас вже завтра, 4 травня, до нас у Черкаси завітає український режисер Ахтем Сіїтаблаєв. Адже він вже готовий презентувати таку стрічку, яка має назву «Чужа молитва». Детальніше, чому саме він приїздить до нас у місто і яка ця стрічка, ось це все вже готова розповісти наша колега. Четвертого травня у кінотеатрі «Україна» міста Черкаси відбудеться відкритий показ стрічки режисера Ахтема Сейтаблаєва «Чужа молитва». Проєкт фільму став одним із переможців 7-го конкурсного відбору Держкіно і отримав державну фінансову підтримку розміром 10 мільйонів гривень. То скільки євреїв у Бахчисараї і де ховаються? Тоді я тебе вб'ю. Ти вже вбив мене. Я прийняла на ніч безпритульних дітей. Мені дуже страшно за всіх нас. Тут ці діти. Серед них є євреї? Ні. За кожного пійманого єврея обіцяють гроші. Якщо німці знають, що татари ховають євреїв, усіх розстріляють. Я знаю. Але ж вони діти. Ви ж розумієте, що їх уб'ють. Відкритий показ стрічки «Чужа молитва» у період, коли відзначається День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, є символічним. Це річниця депортації кримсько-татарського народу з Криму. І також у нас є зараз ще одна подія, яку ми не святкуємо, але ми не можемо проходити осторонь, бути від цього, тому що знаємо, що Крим зараз захоплений Росією і також присвячено це цій темі. Такий відкритий показ кінострічки відбувається за підтримки Черкаської обласної організації «Спілка офіцерів України». Вже 4 роки триває війна, російсько-українська війна. Люди, які там стоять, які нас захищають, кожен день несуть втрати. І вони, безперечно, несуть втрати не для того, щоб тут у нас нічого не змінювалось. Тут у нас теж має змінюватись, тут у нас є, так би мовити, другий фронт, інформаційний фронт, в якому ми маємо не
програвати, а вигравати. І, власно кажучи, чому спілка офіцерів України, наша Черкаська обласна організація, і звернулась до теми підтримки кримських татар, тому що ми бачимо в єдності всього українського народу саме за поруку нашої перемоги. Прем'єра фільму «Чужа молитва» відбулась 2017 року. Кінострічка розповідає про подвиг юної кримської татарки Саїди Аріфової, яка під час окупації фашистами Бахчисарая врятувала життя 88 єврейським дітям. Господи, згляньте на сльози мої. Прости мені мій страх і дай мені сили пройти через те, чого боюсь. Відкрий моє серце більшій любові. Щоб її вистачило кожній дитині, як моїй власній. Як треба буде, візьми моє життя, але залиши його цим квітом. Кримські татари нині ведуть непросту боротьбу на своїй історичній землі. І дуже важливо, що з цією проблемою вони не наодинці, а разом з українським народом. Велику роботу в цьому напрямку робить кримсько-татарський український режисер-сценаріст Ахтем Сейтаблаєв. Своїми фільмами «Хайтарма», «Чужа молитва» і «Кіборги» він показав, що треба дивитись в майбутнє, в те, як виборювати нашу спільну загальну батьківщину. І дуже така от зараз, ну ми вже третій рік займаємось тим, що підтримуємо кримських татар. Бачимо в цьому запоруку деокупації України, зокрема і Кримського півострову. І цього року Ахтем Сейтаблаєв погодився приїхати на творчу зустріч і представити для перегляду свій фільм «Чужа молитва». Ми дуже задоволені, що вдалося в цьому році запросити Ахтема Сейтаблаєва, автора багатьох відомих фільмів, присвячених цій тематиці, і дуже відомого режисера, актора, якого багато люблять. Ми з успіхом показували фільм його «Кіборги», і дуже багато глядачів хотіли б мати цю зустріч. Тому ми вирішили зробити це так, але насправді кінотеатр «Україна» ніколи не був осторонь цієї теми. Вхід вільний, я принагідно хочу сказати. Показ фільму і зустріч із кінорежисером, актором буде відбуватися о 14-й годині 4 травня. Я запрошую всіх жителів міста. Що ж, сподіваємося, любі телеглядачі, що у вас буде можливість завітати на цей фільм, подивитися і скласти, відповідно, своє враження про режисерську роботу Ахтема. Ну, а зараз, нарешті, настав час для улюбленої рубрики, я думаю, Вікторії. Ну, і якщо ви полюбляєте тварин, то я сподіваюся, що і для вас також. Так, це насправді це моя улюблена рубрика. До речі, нещодавно прочитала кілька таких цікавих фактів про братів наших менших. Цікавинкою є те, що в одній із в'язниць Вашингтона ув'язнені допомагають соціалізувати агресивних недружніх кішок, яких неможливо віддати в сім'ї. В силу поведінкових проблем цим кішкам загрожує приспання. Кішки відчувають любов до себе, поступово соціалізуються, і в них з'являється надія потрапити в нові сім'ї. Сподіваюся, що усиплених кішок буде дуже мало, адаптованих і соціалізованих буде якомога більше. Що ж, хочеться продовжити, Вікторію, твої цікавинки і ось розповісти декілька цікавих фактів про морських коників. Про те, що вони обирають собі партнера на все життя, а коли пересуваються, то тримаються за хвостики один одного. А ось морські видри, зверніть, будь ласка, увагу на картинку, а вони, коли сплять, тримаються неначе за ручку, за лапки, можна сказати так. А все тому, що хвилюються, щоб їх не віднесло течією. Ну, взагалі, може таке бути, так, знаєте, масивніші вони будуть. Корови ж обирають собі найкращих друзів серед, можливо, цілого табуна і спілкуються з ними більшу частину свого життя. Знаєш, цікаво так. Є особливості свої, як і в тварин, так і в людей. Ну що ж, а дружелюбні дельфіни навіть дають імена один одному. І ще одна цікавий факт те, що хто б міг подумати, але ворони настільки розумні, що можуть жартувати один над одним. І ще одним цікавим фактом про тварин є те, що кози, як і люди, мають акцент в залежності від місця проживання. От навіть так.
Вікторія, ну нереально цікаві факти. Я думаю про те, що наші телеглядачі більшості не знали. Як, наприклад, я, це 99% затриманої інформації. Сподіваємося, що ми вас надихнули, налаштували на таку певну позитивну хвилю. Ну і Вікторія, я знаю про те, що ти признайомилась, мабуть, з усіма собаками і котами у Черкасах. Тому я вже готова. Я думаю, наші телеглядачі готові познайомитися іще з одним вуханем. Тож пропоную дізнатися, познайомитись далі. Придбати такого вухатого та хвостатого родина Скляр навіть не планувала. Все життя вони були котолюбителями, проте після одного випадку вирішили, що обов'язково придбають собі собаку, а точніше йоркширського тер'єра. Ми поїхали на відпочинок до своїх рідних. А вони якраз взяли такого маленького собі песика двомісячного. І ми прожили в певний такий час довгий і настільки звикли, до речі, чоловік захотів. Хоча ми не були прихильниками собак, у нас завжди були коти. Ну, а вийшло так, що ми звикли до цієї собачки. Приїхавши додому, ми вирішили, що ми хочемо таку теж собаку. Так і вийшло, що ми потім собі придбали. Йорки – тварини, які люблять своїх господарів та швидко звикають до їх гостей. Це надзвичайно добра та чудова порода. Незважаючи на свої невеликі розміри, вона дуже активна. Через це улюблениця Вікторії і отримала таке ім'я – Жужа. За родовідом то вона має своє певне ім'я – Цефі. Так потрібно, щоб там на певну букву були названі цуценята. А чому Жужу? Ну, по-перше, коли вона рухалася маленькою, вони дуже такі спритні. І таке враження, що жужить муха. Ну, це перше. А по-друге, серіал був «Свати», і там дівчинка маленька, в неї така іграшка цікава була. Ну, тому так і вирішили, жужу-жужу причепилося. Так ми і називаємо її в себе вдома. Згідно з історичною довідкою, йорк виник у результаті схрещування двох невеликих порід – шотландського та англійського. Перші такі вуханчики були набагато більше, ніж їх сучасні побратими. Але в цілому вони дуже нагадують породу, яку ми можемо побачити нині. Йоркширський тер'єр, незважаючи на свої інколи крихітні розміри, дуже енергійний песик. І не дивно, адже спочатку ці вухаті та хвостаті були і декоративними іграшками, і безстрашними винищувачами щурів. На виставці собак йоркшири вперше з'явилися в 1861 році, а вже в 1866 вони отримали визнання. Їх почали реєструвати в англійській міжнародній організації «Кеннел-клубі». Незважаючи на своє робоче минуле, йорки швидко ставали улюбленцями вищого суспільства. Жінки вважали за краще носити їх на руках в якості живих іграшок-муфточок. Милі тварини змогли завоювати прихильність навіть у суворих чоловіків. До Америки ця порода була завезена в 1872 році. З тих пір кумедні маленькі собачки входять в топ найпопулярніших порід усього світу. Йоркширський тер'єр дуже любить дітей, і вони відповідають їм взаємністю. Адже у йоркширських тер'єрів чудовий характер, вони доброзичливі, ніколи не образять дитини. Всі ми знаємо, що малеча, пізнаючи світ, незграбно хапає та кидає речі. Тому не виключено, що дитина може, наприклад, потягнути за хвіст йоркширського тер'єра, що, звичайно ж, неприємно для собаки. Але ми можемо бути на 100% спокійні, що саме йоркширський тер'єр не проявить агресії. Вони завжди самі маленькі. І з дітками дуже, до речі, граються. У нас багато, до речі, друзів, теж йорків. І коли ми збираємося, оце стає тепліше, всі виходять подовше погуляти, нас багато збирається. І я от спостерігаю моєї подруги, хлопчик, то він ріс з маленького з своєю собакою, вона його дуже захищає. Не тільки там від інших собак, а взагалі незнайома людина. Оце дуже спостерігати цікаво, тому що вони ж взагалі-то, от читала я про них, що вони не вважають себе маленькими собаками. Вони можуть кинутися і на велику собаку, вони такі безстрашні. Тому вони дуже захищають дітей. Я думаю, що і діткам з такими маленькими собачками дуже цікаво гратися. Йоркширський тер'єр – ідеальна собака для міської квартири. Він дуже активний і розумний. Йорк завжди безстрашно захищає свого господаря і любить дітей. З іншими домашніми тваринами йорк також добре ладнає. Дома в нас живе кіт. Кіт старший, ніж наша собака.
Але сказати, що вони дуже дружні, не скажу, але в них такі приятельські стосунки, тому що дивлюся, іноді кіт сам задирається, коли йому хочеться погратися до собаки, і собака за ним буває бігає. Тобто, в принципі, уживаються вони, по крайній мірі, з котом нормально. В принципі, спілкуються теж дуже гарно. А інші породи – це вже як, якщо хазяїни цих тварин між собою спілкуються, вони теж звикають. Але частіше буває так, що не дуже інших пород вони сприймають як своїх друзів. Дресирувати таку породу нескладно. При вихованні Йорка господарю важливо постійно наполягати на своєму лідерстві. Як і будь-який собака, Йорки – бешкетуни. Коли вони ще маленькі, то можуть пошкодити меблі, проводку та інші речі. Однак із дорослішанням стають господарями свого помешкання. Тож якщо ви поставили капці не в призначеному місці, то ночувайтеся. Доброго раночку, наші любі телеглядачі! Ми сподіваємося, те, що ви вже прокинулися, ви бадьорі і налаштовані сьогодні на робочий день. Так, наша ранкова програма триває і настав час уже для нашої постійної рубрики «Слово дня», в якій ми вивчаємо слова черкаських нацменшин. Галю, оскільки сьогодні ми говорили про сонце, тому я думаю, давай оберемо його, це саме це слово, і розкажемо, як воно буде іншими мовами. Я підтримую тебе, Вікторія, тож пропоную дізнатися, ось найперше, як буде вірменською, а це «Ареві» чи «Ареві», ну, є такі два варіанти, скажімо. На сонце взагалі, як на мене, не схоже. Потім китайською – таянг. Таянг – щось на таню приблизно схоже, але на сонце – ні. Японською – тайо. Теж не схоже, асоціацій ніяких підібрати не можна. Так, а от німці на сонце говорять дієсопне, а французи – десольє. Ну, я думаю, Вікторія, отримані знання наші глядачі покладуть собі до власних скарбничок знань. Ну що ж, а наша ранкова програма вже закінчується. Хочемо нагадати, що ми вже завтра плануємо з вами зустріч о 7:00, тож прокидайтеся разом із програмою «Доброго ранку, Черкащина».